Добрий вечір. В ефірі новини на UA. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. На Миколаївщині підтопило один з понтонів мосту через річку Інгулець. У Миколаєві відбувся рейд щодо виявлення амброзії. На Миколаївщині підтопило один з понтонів мосту через річку Інгулець. Це сталося на автодорозі Снігурівка – Тамарине безіменне. Про підтоплення стало відомо вчора, каже виконувач обов'язків начальника управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Сергій Сікорський. Причину пояснює так. Недотримання підприємствами, які здійснюють перевезення вантажів вагової норми. Тому що дана споруда вона не вже давно морально застаріла. І вона не розрахована на перевезення таких, тому що по ній перевозили вантажі. Міст збудували у 60-х роках минулого століття. Останнім часом споруду регулярно підтоплюють. Останній раз навесні здійснювалися в рамках експлуатації роботи. І в минулому році також проводилося протягом року підтримання його на плаву, щоб понтони свою плавучу здатність підтримували, щоб можна було рухатися транспорту. Понтони мосту провалюються під воду не рідше, ніж раз на рік, розповідає місцевий житель Геннадій Время. Пояснюється тим, що тут дуже часто проїжджають зерновози, для яких цей шлях найкоротший. Вантажівки тут їздять дуже часто, дуже. Особливо в момент жниви. А оця дорога, яка веде, вона йде з Кривого Рога. І щоб попасти на порт-елеватор Ніколаївський, самий короткий шлях у них – це проїхати по цій дорозі. У цій дорозі. Вона вважається як стратегічна. Якщо цей мост рухне або цей, об'їжджати вокруг треба через Каховку, Херсон і Ніколаїв тоді тільки попасти. Це круг десь около 200 кілометрів, а то й більше. Поблизу понтонного мосту місцевий фермер місяць тому побудував новий для власної сільськогосподарської діяльності. Витримує він до 150 тонн. Геннадій Время працює тут охоронцем. Пропускає через міст усіх водіїв, яким треба потрапити на іншу сторону. Фермер построїв цей міст для того, щоб не їздити по тому і не потопити його. За що люди, місцеві мешканці йому і благодарні. Тому що воно всі їдуть, ні з кого, ні копійки, нічого, всі тільки за. Людей, які порушують вагові обмеження, надто багато. Їх не зупиняють попереджувальні знаки, каже Снігурівський міський голова Леонід Голобля. Знаки є, там обмеження по вантажу, по вагам, якщо не помиляючи, чи 30, чи 15, чи 20 тонн, не більше 20 тонн. Ну а хто дотримується цих обмежувальних знаків? Як доказати водію, що він їде з перевантаженням? Вагів немає, поліція, що поліція може зробити? У нас це вже безсильна в цій ситуації. У минулому році поставили, знаєте, на чий страх і риск, обмежили проїзд, поставили бетонні блоки, днем поставили, ночі їх покрали. Протягом найближчих двох днів триватимуть відновлювальні роботи. Сьогодні будуть здійснені заходи по відкачуванню води з затопленого понтону. Завтра будуть розпочаті роботи по зварювальних робіт під водою. Ремонтувати міст немає сенсу, каже Сергій Сікорський. За рахунок субвенції з дорожнього фонду можна збудувати новий. Приблизна вартість – від 30 до 50 мільйонів гривень. У зв'язку з цим управління інфраструктури ще в минулому році розпочало процедуру проєктування нового будівництва. На сьогоднішній день у нас вже на завершальному етапі проєкт. З 13-го числа було заплановано обговорення громадське по екологічному впливу даного нового будівництва.
За словами Сергія Сікорського, будівництво нового понтонного мосту можуть розпочати у 2021 році. Володимир Степанов, Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Пішохідний понтонний міст, який 4 липня пішов під воду, залатали. Про це повідомив Валентин Літвиченко, виконроб дорожньо мостової дільниці. Висота пішохідного понтонного моста через річку Інгул 2 метри 60 сантиметрів, 1 метр 20 сантиметрів потонуло. Викачували воду 3-4 рази на тиждень. Наразі гуляти мостом безпечно. Понтон був повний води, і пішохідна частина в тому місці була опущена, тобто прохід був дуже ускладнений. Латка, яку ми поставили, протримається довго, там добре зробили. Якщо нові з'являться, будемо нові усувати. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, причиною затоплення пішохідного моста через річку Інгул стала пробоїна, яка могла з'явитись від пострілу з вогнепальної зброї. Вчора там команда вийшла, відкачала воду, подивилися, таке враження, що його хтось навмисно пробив. Тобто або чимось пробив його, зробив дірку в ньому, або його прострелив там, ну, вогнепальною зброєю, тобто не гумовою зброєю. Або ну, хтось не зрозуміло, навіщо це зробив. Тобто є сліди, будемо розбиратися. Це правоохоронні органи. Ну, за таких случаїв. Ми зараз цю інформацію передаємо туди, поки що там залатали все це, ну, щоб він же ж не затонув. Наразі спільно з департаментом житлово-комунального господарства опрацьовується питання щодо заміни понтону, говорить Валентин Літвиченко. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 10.00 8 липня у Миколаївській області зафіксовано 2 нових випадки коронавірусної хвороби. Двоє людей підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Одужало 2 пацієнтів. Загалом ми маємо 465 випадків. Ситуація не змінилася в місті Южноукраїнськ. Там додалася одна людина, це чоловік 68 років. Також в місті Первомайськ там додалась ще одна людина, це жінка 72 років. Обоє осіб знаходяться на лікуванні в закладах охорони здоров'я. Нових летальних випадків за цю добу не зареєстровано, і досі маємо 11 померлих осіб. Одужало 2 особи. Це жительки міста Миколаєва, дівчина, якій 17 років, та молода жінка, якій 28 років. Кабінет міністрів призначив Тараса Кременя уповноваженим із захисту державної мови. Відповідне рішення прийняте урядом 8 липня. Тарас Кремінь – дипломований український філолог, автор наукових робіт з української літератури, народний депутат 8-го скликання від партії «Народний фронт». Було 3 кандидатури, кожен із колег, хто подавав свої документи, були авторитетними, фаховими, потужними. Але я думаю, що звертали увагу в тому числі і на досвід правозахисної діяльності, на результативність і фаховість, ну і, звичайно, відповідний досвід, який може бути корисним під час виконання власне своїх повноважень. Уповноважено в Україні вмирають уже вдруге. Перший раз, мені здається, був не зовсім вдалий, бо так і вдалося першому керівнику офісу повноважено створити секретаріат і, власне, запустити роботу. Але закон суровий, і він є законом. Секретаріат повинен працювати, офісу повноважено повинен діяти. Нагадаємо, раніше посаду мовного омбудсмана в Україні обіймала Тетяна Монахова, доктор філологічних наук, доцент, директорка школи журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Через порив вітру на розі вулиць Шевченка та Декабристів на проїжджу частину дороги впала гілка дерева, яка перегородила рух транспорту та пошкодила контактну мережу. Інформація про порив контактної мережі надійшла на підприємство «Миколаївелектротранс» о 14.30. Гілка впала на проїжджу частину вулиці Декабристів. В цей момент ніхто не травмувався. Рух транспорту, зокрема трамваїв номер 1 та номер 3, заблоковано. Дерево прибирали з дороги працівники підприємства та рятувальники, розпилюючи гілку на частини. Це зайняло близько 40 хвилин.
падіння гілки дерева, що призвело до пориву контактної мережі підприємства і зупинки шести трамваїв, які здійснюють перевезення пасажирів по місту. До ліквідації наслідків було залучено сили підприємства і горно-спасательний отряд «Марс». Орієнтовно до 5-ї години рух транспорту буде оновлено. Продукти для приготування їжі пацієнтам Миколаївського клінічного госпіталю ветеранів війни надають волонтери та самі пацієнти закладу. Чому фінансування на це не вистачає? Далі у матеріалі Валентини Гурової. Людмила Кузьмичова – учасниця війни на території Афганістану. Жінка говорить, лікується тут двічі-тричі на рік. Отримує медикаментозну та психологічну допомогу, фізіотерапію та лікувальну фізкультуру. Інші заклади у лікуванні відмовляють, каже жінка. Проблеми зі здоров'ям, як і всіх, після Афганістану, після контузії. Проблеми з головою, з хребтом, з нервами. Ситуація була, піднялося дуже високе давлення, дуже високі головні болі. Дало як ослаження на ноги, на позвоночник, я практично не ходила. Первинну медицинську допомогу сімейний лікар нам, звісно, цей. А так, у вас є свій шпиталь, ми вас не беремо. Проблеми з фінансуванням на харчування та медикаменти можуть бути початком ліквідації госпіталю для ветеранів. Цього пацієнти побоюються, говорить Людмила Кузьмичова. Я мама двох дочок офіцерів, які були вже в АТО. Я жінка, теж у мене чоловік вже декілька разів був в АТО. У мене зять і сват всі там. І я думаю, що прийде час, і їм треба буде звернутися, а цього шпиталю не буде. Куди ми підемо? Гроші на харчування не виділяються з 1 квітня поточного року. Тоді госпіталь перейшов на новий тип фінансування, заключивши договір із Національною службою здоров'я України. Відтоді продукти закупають представники ветеранських спілок. Продуктів взагалі ніяких не було. Так, вони привозять нам як від овочів, так до м'ясних продуктів. На даний момент харчоблок тільки на волонтерській допомозі. Якщо потрібно харчуватися на 60 гривень, то ми зараз набагато менше кормимося. От. Ну, поки так, викручуємося, як можемо, грубо говоря. Борошно, крупи, печиво, олію, овочі, рибу тощо привозять ветеранські спілки для харчування пацієнтів госпіталю. Того, що сьогодні є на складі, вистачить менше, ніж на місяць, говорить комірниця Лариса Гончар. Це кисломолочне, це масло, це молоко ультрапастерилізоване, яке теж вони нам доставили. Яйця, яких у нас зовсім не було, нам привезли. Недофінансування торкнулось і заробітних плат лікарів та медичного персоналу. Марія Курносенко, психологиня госпіталю, говорить, затримують виплати на місяць. Останній раз зарплатню отримували, Боже, я навіть не можу згадати, в минулому місяці, але це було за попередній місяць. Тобто за червень ми ще не бачили зарплатню. Після переходу на новий тип фінансування та укладання договорів на надання 3 пакетів послуг із Національною службою здоров'я України, недофінансування склало близько 58%, говорить головна лікарка госпіталю Олена Кузьміна. Замість необхідних 4,5 мільйонів гривень отримуватимуть 1,5. Сейчас большая проблема в зараз проблема у медикаментах, у харчових продуктах. До кінця року на продукти нам треба близько 2,5 мільйонів і на медикаменти так само. Тому зараз, звичайно, ми стукаємо в усі двері. Триває переписка із керівними органами, але питання поки не вирішується. Член опікунської ради госпіталю ветеранів Юрій Степанець говорить, власниками закладу є Миколаївська обласна рада, та не зрозуміло, чому він не потрапив до жодної програми із фінансування. Складається таке відчуття, що Складається враження, що госпіталь цілеспрямовано знищується. На жаль, до реформи, яка відбувається в країні, госпіталь виявився неготовим в повній мірі, аби вони перейшли на самоокупність та отримували якісь кошти. З державного бюджету необхідно було вкласти якісь кошти у придбання медичного обладнання. Перекваліфікацію частини медичного персоналу цього не відбулось.
Вийшло, як вийшло. 1 квітня вони уклали договір із Національною службою здоров'я України та пішли на фінансування за прямим договором. Минаючи управління, звітують та отримують гроші на те, що укладено. У них стаціонарна допомога, амбулаторна допомога тощо. На даний час шукають меценатів та спонсорів, які допоможуть придбати обладнання, що дозволить у грудні 2020 року підписати договори на надання ще 2 пакетів послуг, говорить Олена Кузьміна. А в ситуації з харчуванням та недостатком грошей на медикаменти чекають додаткового фінансування від Міністерства охорони здоров'я. Як тільки ця форма МОЗівська. Щойно вийде МОЗівська форма, і ми зможемо її заповнити і підписати на нашому рівні. Я гадаю, що ми отримаємо фінансування. Не лише наш лікувальний заклад чекає цього додаткового пакету. В такому становищі, як ми, залишаються понад 20 госпіталів по Україні. На сьогодні фінансування госпіталю складає 1 400 000 від Національної служби здоров'я України та 400 000 від обласної ради на послуги. При тому, що фонд заробітної плати складає понад 2 000 000 гривень на місяць, розповіла головна лікарка госпіталю Олена Кузьміна. Втім, поки жодного працівника не звільнилось, говорить психологиня Марія Курносенко. Мабуть, є щось таке внутрішні якісь мотиви, помимо заробітної платні. Мабуть, все ж таки кожен із нас не просто лікар, не просто психолог, не просто санітарка, а, мабуть, все ж таки ми бачимо, що ми потрібні, тому ми тут. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Відповідно до закону України про карантин рослин триває систематичний моніторинг присадибних ділянок та територій підприємств міста Миколаєва щодо виявлення амброзії. Сьогоднішній рейд відбувся у центральному районі Миколаєва. Профілактичні бесіди з власниками присадибних ділянок та підприємств, де є прилеглі території, розповсюдження листівок та брошур, складання протоколів. Так відбувається систематичний моніторинг щодо виявлення та знищення карантинної рослини амброзії. Здійснюється він працівниками управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області та представниками районних держадміністрацій міста. Сьогодні це вже 4-й рейд. Відбувся він у центральному районі Миколаєва, у мікрорайоні Ракетне урочище. Ці рослини карантинні є повторення адміністративне. Тому їх треба... Это тот, кто, допустим, начальство снимает это помещение, это должно... Вашого магазину є прилегла територія, це до бордюру, і ви повинні обслуговувати, утримувати. Для знищення карантинної рослини у власників присадибних ділянок, де виявили амброзію, є 10 днів. Після повторного виявлення можливе притягнення до адміністративної відповідальності, говорить Ксенія Дейнеко, начальниця відділу контролю за обігом засобів захисту рослин управління фітосанітарної безпеки. Під час виявлення дається час на знищення цієї рослини. Наша задача не наказати людину, не притягнути її до адміністративної відповідальності, а дійсно провести боротьбу з карантинним буренням. Алергія на амброзію – сезонне захворювання. Проявляється з травня по жовтень. Його пік припадає приблизно на серпень, тоді, коли рослина починає цвісти і розповсюджувати пилок. Може загрожувати людині проявами алергії, розповідає лікарка-алерголог Ганна Моначин. Симптоми проявляються у вигляді свербежу в очах, свербежу у носі, набряки носа, свербіж у піднебінні. Також частіше пацієнти можуть скаржитись на прокашлювання. Якщо пацієнт хворіє дуже давно цією хворобою, це може загрожувати йому розвитком бронхіальної астми. До летальних випадків дуже рідко доходить, тому що все ж таки пацієнти наші більш обізнані, вони знають, як з цим боротися. В Україні розповсюджений вид амброзії полинолисної. Період активного росту рослини припадає на червень та липень. Рослина сягає у висоту 40 см, а інколи і 2 метрів. Розмножується насінням та кореневищем. Один кущ амброзії може дати 40 тисяч насінин, розповідає флористка Оксана Олександрова. Якщо корова з'їла цю амброзію, молока ви не покуштуєте, бо це гірка, дуже буде рідина, і дуже багато тварин через це боліють, хворіють.
Для людини це алергія, бувають навіть шокові приклади. А для навколишнього середовища, для рослин, це вона дуже агресивно розмножується і знищує ті рослинки, які менш агресивні або делікатні такі, культурні, можна сказати. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому прощаюся з вами. Мирного вам вечора. Побачимось.